Ознайомитися з основами експортної діяльності, дізнатися про вивчення міжнародних ринків, чи то про всі правові аспекти зовнішньої торгівлі зможуть закарпатці вже в червні. В області стартує другий освітній курс «Школа експортера». Ми запланували 11 та 12 червня провести черговий, скажімо, такий вже наступний раунд «Школи експортерів». В попередньому році ми теж мали такий захід, і більше того, навіть в цьому році ми мали вже подібний захід. Для Закарпаття є дуже важливою. Ми прикордонна область, у нас багато підприємств саме орієнтовані на, скажімо, зовнішньоекономічну діяльність. Тому знання правильні, як організувати і провести, здійснити експорт, є дуже важливими. Звичайно, що рівень, скажімо, в цьому році він більш тематичний, де ми хочемо йти по питаннях преференції, скажімо, підтвердження походження товару, де вже більше трошки, ну скажімо, вищого рівня, скажімо, інформація для фахівців. Школа експортера – навчальний курс для підприємців, який допоможе проаналізувати власний експортний потенціал, спланувати експортну діяльність та зробити перші кроки на шляху її реалізації. Взяти участь у навчаннях зможуть як експортери-початківці, так і досвідчені експортери. Що метою створення цієї платформи було не тільки дати базові знання або вдосконалити навички для експортерів, які вже працюють на ринку експортному в Закарпатській області, а і програма для малих і середніх, малого і середнього бізнесу, які планують в майбутньому виходи на експортний ринок. Школа експортера – це буде тренінг-інтенсив дводенний, на якому, як ми вже зазначили, крім теорії, буде брейншторми і, напевно, якась практична складова для експортерів. Учасники зможуть безоплатно отримати фахові теоретичні знання, засвоїти практичні навички і удосконалити вже здобуті. Серед лекторів заходу будуть представники профільних підрозділів ОВА, місцевого бізнесу, митної та податкової служб та інші. Ми зацікавлені, щоб суб'єкти, які здійснюють зовнішньоекономічну діяльність, були обізнані в митних правилах, щоб вони могли використовувати весь комплекс тих інструментів, які їм дозволяє законодавство отримати. Окрім того, наразі є такі інструменти, які дозволяють бізнесу ще й економити під час здійснення зовнішньоекономічної діяльності, тобто тим самим роблячи їх товар дешевшим. У нас буде можливість зробити навіть певні дискусії і обмін досвідом між суб'єктами, між тим, у кого вже є досвід використання тих чи інших інструментів, досвід виходу на європейські ринки. Тренінг-інтенсив стартує вже 11 червня. Він надасть можливість місцевому і релокованому бізнесу отримати нові знання та практичні навички у сфері зовнішньоекономічної діяльності. Він є безкоштовний, тож кожен охочий може доєднатися. А ознайомитися з усіма деталями заходу та подати заявку на участь можна онлайн.